В Чернігові створили живий велосипед-рекордсмен. 1500 велосипедистів утворили рухому фігуру велосипеда. Напередодні організатори намалювали лінії, по яким мали розташуватись прихильники велоспорту. Під час флешмобу залишалось тільки організовано розставити людей та їх двоколісний транспорт так, щоб в результаті вийшла фігура велосипеду. Рекорд встановили під час проведення в місті Всеукраїнського велодня 2014. Його зафіксували представники Національного реєстру рекордів. Ми на цей рік планували максимум 1000 чоловік, тобто з рахунку на це малювався цей велосипед. Змогли розставити 903, але бачите, поки ми розставляли, прийшло 1500, тому в наступному році ми ще поб'ємо рекорд.